Клепацька, відома миколаївська футболістка. Грала у жіночій футбольній команді «Торпедочка» у складі збірної України та польського футбольного клубу. Футбол для дівчини – це не просто хобі, а покликання. Наразі Олена планує зайнятися і тренерською кар'єрою. Руслана Левченко – футболістка. У цьому виді спорту майже 9 років. Гравець збірної Миколаївської області з футболу та збірної України до 15 років. Дворазова чемпіонка України з футболу. В жовтні з цього року бронзовий призер вищої ліги. Так, доброго ранку вам, дівчата, такі сьогодні гарні у нас гості. Отже, ви сьогодні до нас зі своєю ранковою зарядкою. Так, покажемо для наших глядачів три вправи, які роблять футболісти, можливо, зранку, можливо, протягом дня, які допомагають вам тримати себе в формі, так? Давайте покажемо спочатку першу вправу. Що у нас буде? Перша вправа, це в нас буде похилив. Давайте, я м'яч потримаю. Похилив донизу. І... Так. Так. Це в нас... Це в нас тягнеться бедро та дуже добра вправа для футболістів, бо в нас все йде на ноги. Ми бігаємо багато, ми боремося і багато треба на ноги все давати. Давайте ще раз покажемо нашим глядачам, щоб вони запам'ятали і скажемо, можливо, скільки треба робити таких вправ, навіть просто звичайному, знаєте, звичайно, хто любить займатися спортом, щоб бути здоровими. Це треба робити 3-4 рази, більше не треба. Це похилення. Вперед. Вперед і назад. Так, запам'ятали. Дівчата, ну що ж, давайте все ж розкажемо, тому що, ну що, у нас більшість думає, що футбол – це більш такий чоловічий вид спорту, але ось є у нас і така чарівна жіноча футбольна команда в Миколаєві. Розкажіть трошки про себе, чому ви вирішили зайнятися спортом, хто вас, можливо, привів у цей вид спорту? Я з самого дитинства бігала в футбол з братом, та моєго брата друг привів мене на футбол, і я вже більше 10 років граю у футбол. І зараз планую кар'єру тренера. Це все круто. У мене спочатку двір, а потім вже футбольна команда з хлопцями, а потім вже жіночий футбол. Тобто, я так розумію, ваше дитинство пройшло не з ляльками, а з футбольним м'ячем, так? Ви бігали, грали. Слухайте, ну це ж і важкий вид спорту, це постійно бігати. Як дівчата витримують це? Тому що ну це важко. Це дуже важко і це завжди якісь виїзди, завжди їдеш у потягу, в якомусь автобусі. Це дуже тяжко, але нам це подобається і це дає нам сили для того, щоб творити те, що нам подобається. Слухайте, ну це дуже круто. Ну давайте ще одну вправу таку, що надає вам ще також сили. Яку варто запам'ятати нашим глядачам. Це також наша футбольна вправа, це випади до вперед і випади назад. Так. Чи є якісь спеціальні вказівки, як правильно виконувати цю вправу? Це треба, щоб спина була рівна, нога була, носок не виходив за коліно, і щоб все було рівно. Видно, що Олена вже готова, тренер вже знає все, розповідає, показує. Так, отже, цю вправу скільки варто виконувати, щоб, ну, це я так розумію, це якраз на ногу. На одну ногу десь по 3-4 рази. І це вистачає, от, щоб розігритися перед... Ну, це не всі вправи, які будуть вистачати для того, щоб розігритися, але це основні вправи для розігріву команди. Загалом, скільки ваше тренування займає часу? От саме розминка, потім оцей біг, бо я знаю, що кожного дня у вас майже ось тренування, щоб не втрачати форму? Майже кожного дня, ну це десь година-півтори години. Розминка – це десь 15-20 хвилин, основна частина тренування – це десь 45 хвилин. І кінцевий – це, наприклад, якась рухлива гра, це футбол або щось таке, це десь 20 хвилин, щоб було повне тренування. Слухайте, нічого собі, ну дійсно важкий такий вид спорту. Слухайте, ну багато з батьків, наприклад, не віддають своїх дітей до такого на футбол, тому що це такий травмований спорт, я б сказала, тому що часто і ноги особливо у нас пошкоджуються так ось, бо я навіть читала, що у вас, наприклад, в польському клубі дуже багато дівчат пішло, наприклад, з гри, тому що, ну не пішло, а пішли на лікарняну, тому що багато було травм, і це зупиняє. Чи дійсно це так, і можливо, якісь поради від вас, батькам майбутнє, які хочуть виростити футболістів, як дітей готувати, як діти мають себе поводити на полі? Ну, наприклад, моя мама вже з цим змирилась, що в мене завжди якісь травми. Я, наприклад, в Польщі отримала травму і півроку була на відновленні, і тому
Це тяжко зрозуміти мамі, але вона розуміє, що мені це подобається і нічого мене не зупине, і тому вона вже змирилась з цим. І вже коли я отримую якусь травму, то вона каже, що підтримує мене і каже, що буде добре, і завжди відчуваю її підтримку. Тобто, якщо є перемога, якщо все нормально, мама просто радіє. Якщо все ж буде якась травма, нічого складного, мама підтримає. Так. І Руслана, як щодо ваших батьків? Я знаю, я так розумію, з батьком футбол разом ви дивитесь, і маму з телевізора серіалів, можливо, посуваєте частенько, так? Ну, мама проти футболу була, так і є зараз, але тато підтримує завжди, їздить на всі мої ігри, а мамі немає виходу. Ну от розкажіть, можливо, як у вас відбувається перегляд якогось футбольного матчу, як з батьком? Мені просто цікаво, знаєте, уявити, ну от чоловіки, ну, часто хочуть собі сина, тому що футбол. Тут є дівчинка, яка ось теж полюбляє цей вид спорту, вона цим займається. Я думаю, не менше знає, ніж батько, так, всьому? Так само дивимося футбол з батьком. Мама іноді. Підключається, да. Так? Тобто у вас є вподобання такі, немає різних футбольних клубів, за які ви вболіваєте за один, так, можливо? За свій. За свій, слухайте, ну це круто. Розкажіть, можливо, як у нас цей футбол, вид спорту, у нас розвивається в Миколаєві, особливо жіноча футбольна команда. Ми знаємо, ну є одна торпедочка, так? От як відбувається розвиток, чи футболістки зараз? Розвиток жіночого футболу в Миколаєві розвивається вже приблизно 15 років. Цей розвиток йде вгору, тому що, наприклад, ще якісь 5 років тому, коли я була ще в такому возрасті, як Руслана, то в нас не було ні вищої ліги, ні першої ліги, нічого не було. У нас був 2-3 м'ячі і якісь манішки і все. Зараз в нас вже є така маленька база жіночого футболу, дітей, але ми хочемо це розвивати і у дорослий вид спорту, тому що жінки потребують набагато більше коштів. У нас, на жаль, ще немає спонсора, в нас є маленькі спонсори, але ми шукаємо базу жіночого футболу в Миколаївській області, щоб створити клуб жіночий професіональної вищої ліги. Цей вид спорту в Миколаєві розвивається, і в нас вже дуже багато маленьких груп дітей. Вже є такі дівчини, як Руслана, які займаються по 5 років і досягають великих успіхів. Учасниця міжнародного турніру у Франції, гравці жіночих збірних України. Тобто все йде вгору, тільки треба кошти. Ну, це завжди у нас проблема з коштами, але думаю, просто якщо є ось такі спортсменки, є такі завзяті дівчата, то жіночому футболу в Миколаєві точно бути, так, і розвиватися, і так, продовжувати. Зараз пропоную, я вам повертаю м'ячик, пропоную вам показати ще одну вправу, так обережно, бо я боюся його. Пропоную показати вправу, яку от особливо саме футбольна, те, що ви робите. Можливо, хтось подивиться і буде так вдома зі своїми дітками. Так. Це, я так розумію, ви тренуєте координацію, так? Так, це техніка та координація для діток, це дуже добре, добра вправа. Ну, щоб на полі не пропустити м'ячик. Так. Це для мене взагалі, здається, найскладніше. Це ми тренуємо техніку та витривалість в футболі. Це дуже класно. А він складний? Ну, важкий такий? Ні. Ось це потримайте. Спробуй. А, ну так, легенько. Ні, я б спробувала зараз закинути, але я боюся, що він полетить за студію. Дівчата, які плани на майбутнє? Що я потримаю поки м'ячик? Які у вас плани на майбутнє? Бо я знаю тренерською діяльністю, як у вас цим розвитки, і взагалі от інші чемпіонати, як підкорювати світ, Європу. Розкажіть. Ну, в найближчому... Я хочу стати тренером маленьких діток, та я не перестаю грати у футбол, я граю у вищій лізі в місті Херсоні, та хочу розвивати себе як і гравець футболу, так і як тренер. Мені це подобається, хочу познати футбол з різних сторін його життя. Це дуже круто. Поки що до тренера мені далеко, тому ну, гравець. Але потім в мріях в мене національна збірна і вища ліга.
Слухайте, це дуже круто. Я вам бажаю успіху, щоб у вас все вдалося, щоб ви футбол не кидали. А взагалі, от цікаво, я думаю, глядачам, чи є у футболу, можливо, якийсь такий вік, після якого вже не грають? Бо знаєте, моделі там до 27 років, там інші от такі от є. От чи є у футболі такий вік? Чи футбол на все життя? Футбол може бути на все життя. В нас в жіночому футболі в Україні є жінки, навіть яким по 35, по 47 років, і вони грають і здобувають перемоги, і це дуже круто, на самом ділі. Слухайте, це дійсно дуже круто. Ну що, дівчата, я вам дякую, що ви завітали сьогодні, поділилися своєю розминкою. Я думаю, нашим глядачам це дуже корисно буде і будуть повторювати, і теж будуть такі здорові і гарні, як і ви. Тому що, я думаю, спорт кожного ранку – це дуже круто, це і для здоров'я, і для краси наше. Я нагадую, на нас сьогодні завітали Олена Клепацька та Руслана Левченко, футболістки, наше майбутнє жіночого футболу. Знаєте, я вас вітаю сьогоднішнім святом і бажаю успіху далі, щоб ваші плани всі вдалися, як ви плануєте.